Вітаємо вас в прес-центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Тема сьогоднішньої прес-конференції – що робити, коли на ваш автомобіль впала гілка з дерева. І сьогодні гості нашої студії – це Іван Білоус, головний інженер комунального підприємства «Міська Зеленбуд», Наталія Дика, заступниця директора департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради, та Олексій Савчук, адвокат. Я вас вітаю. Що ж, Іване, вам слово. Чому падають дерева на автівки? Як ви їх прибираєте? Як до вас звернутися, аби, наприклад, ви приїхали, прибрали? Комунальне підприємство «Горзеленстрой» виконує роботи по валці, обрізці і омоложенню деревів на основі заявок граждан, які дають заявки свої в департамент комунального господарства. Нам поступают заявки с коммунального хозяйства, которое мы выполняем. А также у нас есть закрепленные участки, красные линии, и мы выполняем работы, обходим сами самостоятельно. И при департаменте коммунального хозяйства есть у нас специалисты, которые выходят на обследование деревьев, которые дают оценку им, что делать. Дерево подлежит валке, дерево омолаживается или обрезка. Ну, сложно сказать по поводу, что именно ветки или деревья падают на машины. Здесь дерево находится в хорошем состоянии, но ветки падают при большом ветре или сильно уж насыщенные почвы и водой, и которые ветки становятся тяжелые, они могут тогда падать. А так, просто так ветки не падают. Я правильно розумію, якщо дерево живе, не аварійне, не сухе, все одно є ризик, що гілки падатимуть при негоді? Тільки при непогоді. Угу. А де найчастіше падають от гілки? Ну, в основному гілки падають в домах, ну, в жилих домах в основному, на території жилих домів. На красних лініях рідко. І куди саме звертатися, за яким номером телефону, якщо зранку побачив такий сюрприз? Ну, обычно в МЧС обращаются. Здесь, когда на дерево падает на машину, приезжает МЧС, милиция, и они делают, ну, без милиции нельзя убирать дерево это, если оно упало на машину. Милиция, когда сделала обследование, полиция, вернее, сделала обследование, потом только начинается приступание к уборке этого дерева или ветки с машины. Работы производят или коммунальное предприятие наше, или МЧС. Ну, две организации. Дякую за відповіді. Тепер переходимо до такої юридичної складової. Хто ж буде компенсувати ці збитки, так, коли на автівку падає дерево або гілка дерева? Наталю, вам слово, ви почнете, а Олексій тоді вже продовжить. От зранку ти прокидаєшся, йдеш на парковку, куди залишив, так, автівку, а там такий сюрприз. Що робити? Для того, щоб встановити, хто повинен компенсувати такі витрати, завдані автомобілю та особі, власнику цього автомобіля, необхідно встановити, на якій території розташовано дерево, яким завдано шкоду. Тобто, що я маю на увазі? Відповідно до закону України про благоустрій населених пунктів, встановлено цим законом, що
шкоду, завдану об'єктом благоустрою, а дерево є елементом благоустрою, відповідає особа, балансоутримувач або дерева, або прибудинкової території, на якій воно розташовано. Тобто, якщо це будівля ОСББ або приватна будівля, необхідно встановити, чи не належить прибудинкова територія або дерево, що розташовано на ній, до цієї будівлі. По-друге, якщо це дерево належить до комунальної власності, міською радою на такі випадки затверджено програму відшкодування шкоди, завданої об'єктами та їх елементами благоустрою, саме які належать до комунальної власності. І особа за цією програмою має право звернутися до міської ради з відповідною заявою та певним переліком підтверджуючих документів, що стався такий випадок, з відповідним звітом експертним, в якому буде встановлено розмір шкоди, завданої автомобілю. І комісія розглядає даний пакет документів і приймає рішення про досудове врегулювання цього спору шляхом відшкодування шкоди у незначно меншому розмірі, ніж встановлено експертом. Як саме зрозуміти, що саме це дерево комунальне? Необхідно звертатися до міськзеленбуду, а також до балансоутримувача або обслуговуючої компанії відповідного будинку, якщо це будинок багатоквартирний жилий. Якщо вже з'ясувалось, що це дерево належить так місту, який департамент саме подавати заяву про відшкодування збитків? Департамент, саме до міської ради необхідно подавати заяву, так. Який приблизно може бути збиток? В залежності від того, скільки, наприклад, якщо... Збиток встановлює експерти, це залежить саме, яка шкода завдана. 100%? Відшкодовується не 100%, а 90%. Приблизно, так. Це саме як в рамках програми досудового врегулювання спору. Якщо особа не погоджується з таким рішенням комісії, вона має право звернутися до суду і стягувати вже шкоду в повному розмірі. Дякуємо. Олексію, алгоритм хочеться почути від вас. Куди звертатись, як реагувати на це? От ми знаємо, що якщо вже дерево так комунальне, то міська рада може сплатити збитки. Якщо це парковка, наприклад, чиясь приватна, і там були дерева. Вітаю, пані Анна. Вітаю, шановні глядачі. Я погоджуюсь з тим, що каже пані Наталя, стосовно того, що потрібно звертатись до балансоутримувача, не зважаючи на те, чи то є міськрада, як відповідач по таким збиткам, чи інший суб'єкт, кому належить ця ділянка. Встановити це можна, в принципі, в органі місцевої влади, не тільки в місті Дніпро, а також, якщо це сталося за межами міста. Отже, якщо з вами сталася така халепа в місті, і у вас немає страхування, каско, то в цей момент потрібно викликати поліцію для того, щоб можна було зафіксувати подію та для подальшого отримання від них документу, висновку про цю подію. З чим це сталося та чи є в даному випадку вина балансоутримувача цього дерева. Бо дерево – це об'єкт благоустрою, як лавочка. З точки зору закону, це не є окремим якимось об'єктом правовласності. До того ж, рекомендую зробити одразу фото та відео автомобіля, причому зробіть це так, щоб було видно державні номерні знаки, щоб потім можна було використовувати ці докази в подальшому для захисту своїх інтересів. Після того вже встановити, в кого на балансі знаходиться дерево, можна окремим запитом. Я б рекомендував би звернутися одразу до юриста, для того, щоб можна було підготувати всі ці документи правильно, в тому числі ті документи, котрі будуть оформлюватись органами поліції. Після того варто встановити вартість шкоди. Це робиться експертом, котрий вже оглядаючи автомобіль, якщо це шкода завдана автомобілю, буде розуміти, ну і ви зможете фактично з'ясувати, яка вартість буде відновлення вашого об'єкту
права власності автомобіля, з чим ви вже зможете звернутись до балансу утримувача, якщо це в Дніпрі, це безхазяйна земля або земля міста, то належним відповідачем буде саме міська рада. До речі, є судова практика, в тому числі на рівні Верховного суду, достатньо свіжа. В 2019 році була розглянута подібна справа, і було Верховним судом встановлено, що відповідачем є міськрада, та в тому випадку частина стовбура старого дерева впала на автомобіль, і суд постановив стягнути суму шкоди та судові витрати на користь позивача, тобто людини, котра мала у власниці цей автомобіль. Те, що каже пані Наталя стосовно того, що 90% міськрадою погашується, можна зрозуміти тому, що в принципі відповідальності за те, що строк погашення цієї заборгованості буде на весь період судової тяжби, відповідальності ніякої міськрада не несе. Тобто, якщо ви підете в суд, для вас судовий розгляд може затягнутися, скажімо, на рік, а може і більше. Тому міськрада вважає, що вона може зекономити гроші громади або гроші міськради, і тому вже в такому форматі медіації досудового, так, вже розгляду цієї справи. Тут можна погоджуватися або ні, бо людина, думаю, котра отримала шкоду від дерева, що належить дійсно там міськраді, вона отримує лише частину компенсації, це не дуже добре, однак такий на сьогодні є закон і до того проводить сьогоднішня судова практика. Можливо, пізніше це буде трошки краще, і людина зможе отримувати повну суму компенсації. Якщо ви отримуєте в даному випадку, якщо або міськрада, або інший буде балансоутримувач, і ви отримуєте відмову в покритті ваших витрат, то вам вже потрібно буде звернутися до суду, підготувати позовну заяву, звернутися до адвоката і вже вирішувати ваше питання в судовому порядку. Якщо на практиці, от ви так привели один приклад, коли все ж відшкодували, чи часто відшкодовують, або ж частіше все ж затягують судову тяганину на рік, два, і людина просто здається і сама собі за цей час вже відшкодовує ремонт автомобіля. І чому, як ви гадаєте, мало хто звертається до суду, до поліції, не часто викликають? В першу чергу, люди не вірять сьогодні владі як такої, в тому числі судовій владі. Однак практика показує, що в судовому порядку можна знайти собі раду і отримувати відшкодування. Однак я хочу вас застерегти, що балансоутримувач або міськрада може бути звільнена від відшкодування такої шкоди, якщо доведе, що це сталося не з її вини. Скажімо, якщо це буде вже якесь стихійне лихо, то тут вже стане питання, чи буде тут провина балансоутримувача в тому, що гілка впала завдяки якомусь стихійному лиху. Це може бути визнано форс-мажором, і в даному випадку може стати питання про звільнення від відшкодування балансоутримувача такого дерева. Бо неможливо від такого застрахуватися. Це ви маєте на увазі попередження гідрометцентру, я правильно розумію? Якщо воно є або ж його немає, від цього залежить? Ні, дивіться, якщо, скажімо, це старе дерево, і в балансоутримувач, міськрада, наприклад, через своє комунальне підприємство, в Дніпрі це «Міськзеленбуд», не отримує це дерево так, як потрібно, тобто воно не спиляє старі гілки,
не спиляє старі дерева. І ці дерева стоять і, мабуть, іноді навіть отримують якісь заяви про те, що ну, є такі дерева в у дворах, приміщень. То якщо таке дерево впаде, то тут вже точно можна сказати, що це є провина балансоутримувача. Якщо ж це якесь стихійне лихо, котре, ну, навіть якщо зранку гідрометцентр сказав, що ви знаєте, сьогодні буде якийсь шторм, або там ураган, чи якийсь снігопад такий, от, як в нас були колись там в квітні місяці, коли вже і дерева зелені, і тут вже сніг випадає, і настільки важкі ці гілки, що вони впадають просто на землю. То тут може стати питання, чи буде тут провина міськради. Я в даному випадку волів би звертатися до юристів, до експертів, для того, щоб, а також в першу чергу до правоохоронних органів, для того, щоб можна було встановити обставини ситуації, котра сталася. Однак, якщо на вашу машину впала стара гілка або впало старе дерево, то в даному випадку я рекомендую зробити все, що я сказав до цього, поетапно все це зробити, і ви можете отримати компенсацію від міськради. І навіть, як каже пані Наталя, якщо все буде зроблено правильно, то ви можете отримати досудово 90% від тієї суми, що буде сказано експертом про розмір шкоди, завданої падінням такого дерева. Наталю, може щось хочете додати? Ні, все вірно все. Зазначено, так. Тоді в мене ще останнє питання. А якщо машина застрахована все ж, там все набагато простіше, чи теж можуть виникнути складнощі з доведенням вини, чи міськради, чи от як там відбувається? Гарне питання, Анна. Тут в даному випадку все залежить від того, яка страхова у вас, і від договору каску. Тобто сама страхування цивільної відповідальності, воно не дасть вам можливості отримувати відшкодування, котре ми обов'язково робимо щороку. А от вже страховка каску, потрібно вже дивитись договір тієї страхової компанії, котра надає, чи відносяться такі випадки до страхового випадку, та що потрібно зробити, щоб отримати таке відшкодування. В принципі, добросовісні страхові компанії, вони виплачують розмір шкоди, заподіяної такими 100% випадками. 100% так? В залежності від договору, бо там є франшиза, і там так само може бути зменшена ця сума відшкодування на розмір франшизи раз і на розмір зносу автомобіля, тобто вони ще вираховують, скільки, ну, там, що ваш автомобіль вже вартує трошки менше, ніж на початку, коли ви його б купували. Дякую. І, Іване, де варто ставити автомобіль, аби туди не впала гілка? Ну, елементарно, що для початку не під деревом, так? В першу чергу ставиться автомобіль, треба, коли ставиш сам автомобіль свій, подивитися вгору. Що твориться над головою. І желательно ставити їх на відкритому місці. При видно, коли сильний вітер або дощ іде, воно ветки намокають, то той же сніг іде, щоб ветка не упала на дерево. Якщо нормальна погода, в принципі, ніколи нічого не падає. Дякуємо, що сьогодні завітали до нас гості. Говорили про те, що робити, коли на вашу автівку впала гілка з дерева. В наших гостях були Іван Білоус, головний інженер комунального підприємства «Міська Зеленбуд», Наталія Дика, заступниця директора департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради, та Олексій Савчук, адвокат. Дякуємо, що сьогодні завітали, а ми зустрінемося вже незабаром. З вами була Анна Гребенчук. На все добре.